Танцювальний майстер-клас влаштували його в рамках акції «Серце до серця». Це один із етапів підготовки до цьогорічного віденського балу. Як кружляли пари в торговельному центрі «Мануфактура», бачила наша знімальна група. Признаюсь чесно, що це не перший досвід, я танцювати вмію, але в балу беру третій раз участь. Насправді це для мене зараз мотиваційна штука. Моя дитина хоче ходити на бальні танці. Я очікую, що від такої краси в неї бажання появиться ще більше танцювати і займати призові місця. Вальс, полонез, полька та минует із такими танками вийдуть на паркет учасники цьогорічного балу. Сьогоднішнє тренування не тільки для них долучитися міг будь-хто з відвідувачів торговельного центру. Я ніколи не брала участь в подібному заході. Мені дуже сподобалося. Тут буквально півгодини, а вже мені подобається. Доступно пояснюють, показують. Хочеться якось долучитися. Сьогодні ми вивчаємо віденський вальс та польку. Я хочу зазначити, що я вважаю, що гарний результат, бо люди взагалі різні. Дехто просто прийшов за покупками, дехто прогулювався, дехто йшов дійсно танцювати. І я бачу, що всіх виходить працювати як один єдиний злагоджений організм. Це чоловік не вперше бере участь у подібному заході. 2 роки тому його визнали королем балу. Тренуватись треба. Почав танцювати в 45 років. Хобі-клас. І танцював, і так і виграв. Скільки років вже танцюєте? 10 років. Хобі таке в мене. Є якийсь улюблений танок? Улюблений танок є у вас? Вальс, віденський вальс. Чому? Кружляє, так, голова кружляє, дуже, дуже класно. Сьогодні вивчити всі майстер-класи, базові танки, які будуть також на віденському балі. В цьому році буде родзинка віденського балу. Це фіналістка танцюють всі Ілона Гвоздьова, яка також буде проводити майстер-класи на балу. Віденський бал у рамках благодійної акції «Від серця до серця» відбудеться 28 квітня в конгрес-центрі СумДУ. Анна Книжта, Андрій Геращенко. На часі новини.